Які були взаємини в нас? Ну, дружні, ми дружили разом. А ти з бабушком? А з ним я познайомилася нашого общого знайомого в Ігоря. Він приїхав тоді. Нас познайомили, ми з ним так спілкувалися вже. Які є прізвище? І ще хто був в хаті? Свята Андрія і дитина в мене прийде. Свята. Свята. Скажи, будь ласка, а хтось з них вам щось пояснив, що відбулося? Або ви вже раніше знали, що відбулося? Ні, ну по телефону ми говорили, але там було Свята, я була на роботі, і сидив, зупинив по телефону, ніколи нічого я не помню, що в нас було, нам не розказувало по телефону. Тобто це було для вас не Свята це Рашко показала. Да. А з них хтось щось вам поясняв, що тут відбулося? Ну я вам пояснила. Сказали, що він щось святів, впливався. Давайте конкретно не сказали, а хто що. Свята мені пояснила, що він сидів. Вони ж нікому говорили, правда? Да. Свята мені щось казала, що він сидів на кухні, чи на полі плюнув, чи що, я так і не поняла. А щось ми з Андрієм почали сваритися, Андрій став впливався. Це вам хто казав? Свята. А Андрій щось вам зі свого боку пояснив? Він чув ці слова Свята? Я не пам'ятаюся, що я окрім вас в квартирі лише Світлана Пришко і Ворожок Андрій. Ну, ключі або в ній, або в нього, так? Або у вас. Я питала... Це так було важко спитати, де ключі? Я питала, де ключі, сказала Свята. Пришко питав, сказала, що Андрій пішов в магазин, забрав собі ключі і сказав, я щось не так, не можна було не відкрити двері, нічого нам. Що буде психувати ті батькові плани, буде дитині, і нам всім то ж саме, що ти... Це хто вам говорить? З Рашком. Знову Рашко це вам. Ну, це вона мені тоді так сказала, за ті... А ти про це вам таке говорив? Я їй нікого не казав, нічого. Чого? Вона взагалі не говорив практично нічого. Потім, як я вже подумала, мама, як послухали двері, Рашко відкрила двері. Як вона відкрила двері, що включили? Сидів у кімнаті грав за дитину. Так, да. Забула.
А наступний епізод підтверджує ваше показання. Ришко щось в кухні мила, вичищало, от таке коротеньке речення. На витралку, так, тому що було все вкрите, так що ж пробували. Ще момент. Ви пояснили суду тоді, що коли я, цитую вас, прийшла, Ришко була дуже п'яна, а Бабушок трохи менше п'яний був. Ні, не дякую. Може, по тому, що він не мужчина п'яна менше заметна, але вони були двоє п'яні. Зрозуміло. Ришко ввечері говорила з Шушкевичем неодноразово. Так. А що це таке для вас неодноразово? Ну, пару разів забрали, раз, три, чотири рази забрали. Телефонні розмови з Шушкевичем, кажете ви, казали туди. І це є на аналізу запису. Ришко говорила, і її слова, мені капець, я не знаю, що мені робити. Ну я вже зараз не пам'ятаю цього просто, ну це вже 5 років пройшло, я ж теж все не можу запам'ятати. А я це не з потолка придумав. Ну, я пам'ятаю. Це ваші слова, я вас питаю зараз, ви це слова, які прилюдно говорили суду, судді, в судовому засіданні. Ви це підтверджуєте чи? Значить, я вас говорила, значить, я чула, значить, підтверджую. Бо зараз я вже пройшло скільки років. Я вас зрозумів. На досудовому слідстві давала показання проти Бабушка, щоб прикрити Ришко, щоб до неї не було ніяких підозр в скоєнні вбивства. Це речення в ваших показаннях куди на судовому засіданні. Ви підтверджуєте, хто предложив постирати штани після того, як вони запачкались? Ответ у вас був такий. Света і далі ответ. Она постирала і сушила на батареї. Що за штани? Чи штани? Там Андрія штани були в крові. І там був вопрос, хто їх стирав, ці штани. А так. І стирали, штани стирала Света і сушила. Ну, вона, виходить, сушила, і для телевізору стояла на батареї. Це розуміло. Задати запитання. Дякую. Пані Ришко, ви добре чули показання сьогодні, допит зараз, частину допиту з розумінням? Ви всі її відповіді почули? Скажіть, будь ласка, ви запитання амбівалентне, попередньо до кінця. Ви підтверджуєте її показання повністю, або ви підтверджуєте її показання частково, туди роз'яснюєте в яких частинах, або не підтверджуєте взагалі, туди поясніть цієї причини. Частково підтверджує її. А які покази її показання не підтверджують? До того, як вона сказала, що я мила на кухні, до того всі слова все підтверджують. До моменту, що я мила на кухні? Так, я на кухні не мила, що мені нікому не брала. Бо я не думала. А що ви підтверджуєте? Тоже, що ключі були не в мене, а в бабушка буде вичити, а не в мене. Не підтверджуєте? Бабушка буде вичити, а не в мене. Почекайте, ви не підтверджуєте, що ти його вичиняла? Ні, я не вичиняла. Пані Гурмі, ви чули зараз, що так? Вона, виходить, не підтверджує ваші показання і каже, що взагалі відкривала вам двері, взагалі вам не розказувала, що тут відбулося, і взагалі вона була поряд, лише бабушок вам все показував і так далі. Що ви можете, як правильно? Я прийшла з роботи, відкривала Світлана, мені двері, заходила, показала мені Світлана, Андрій сидить в кімнаті за столом біля телевізора, великій кімнаті за столом великий. Розрисовка була з дитиною рисували. Так що ви скажете? Ні, це повністю. Брехня? Так. Ви маєте не увазити, як зі столом було в судовому засіданні. Сиділа, собі руки різала. Ви підтверджуєте це показання? Ну, я як прийшла, в неї були руки порізані. Чи від любві, чи від чого, я не знаю. Я з цього знати, в неї голь, вона мені сама показала, де це щось. Ви можете на собі показати, де, які чи не? Ну, де собі вона так порізала на цій чи? Так що, Румінюк на голі не правда? Румінюк була перша комуніція. Ну, ви чули показання відповідно Ришко. Так. Що із того підтверджуєте? Чи, будь ласка, сюди я прокурор.
я вас кімнату дитину, я дитину в той час, коли вона пішла, чи він, чи вона відкривали двері, напевно, не можу. Я в той час годувала свою дитину. А потім ми забігли, і вона сюди його вже працювати. Дитина жусила, а моя мама. Моя мама взагалі стояла біля дитини. Мама стояла на завтра. Якщо ключі були дитини, бо просто я не можу, коли не правда, я не знаю, якщо ключі були дитини, то як вони потім у журі появилися? Хто? Ключі. Якщо вони були бабушка, то потім як вони мені? Я сказав, що я не могу шоти тривали далі. Тому що я збирала дитину, то що тоді місяць треба було і кофту діти, штани діти, і куртку, і шапку, де ж дитину. А де тоді його били, якщо він відкривав? А він відкрив, а потім його затовкали з баса до далі. Ну, в сусі великій кімнаті. А ми були в леї, в маленькій кімнаті. А в сусі мама стояла до дитину. Ми коли спустилися, я забула, ми піднімалися, не бачили вже як вас були, на кухні і кімнаті. По телефону, те, що була розмова, казали, що були якась розмова із Шашкевичем. Шашкевичем була мене розмова, так, дзвонили, ну там не було чого не сказати, тому що це було по сутності ручка. Ніякий туалет, і туди ж не заходив. Бачите, дозвольте звернути увагу Зулу на те, що сьогодні з'ясувалося з показань того меню, що вона телефонувала Рашко з Шашкевичем декілька разів. Той декілька разів? Так, декілька разів. І про що були розмови?